військовим станом? Він уже не на часі? Він завжди на часі, поки йде війна. І я думаю, що тут більше воно залежить від інтересів власного олігархату. Він їм не потрібен в першу чергу, цей військовий стан. Саме тому він і не приймається. Бо не можна на війні перемогти, не мобілізувавши ще всі ресурси народу, держави. Тим більше з Російською імперією. Ну, вона ж всі говорять, наскільки вона потужна. Та? Що у них там більше армія, більше техніки, ракетне озброєння, авіація і так далі, і так далі. Але якщо брати історичний досвід, то неодноразово величезні імперії програвали в війнах з такими маленькими державами. Це там і Афганістан, який перемолов там і англійців, і радянських, і американців, і кого тільки не перемолов, це і Фінляндія, яка Маннергейма, яка зупинила величезний Радянський Союз. Там, ну, таких прикладів реально дуже багато. Тому якби ми змобілізували нашу державу ще тоді, я кажу, війна би давним-давно була б завершена. У всякому випадку на сході України. Про Крим говорити важче, але на сході України я в тому переконаний. Ми ж заходили в Донецьк, ми, Айдар заходив до середини Луганська, доходив вже практично. І потім накази йшли там відійти, зупинитися і все таке інше. А все можна було вирішити. Не є великим секретом, що зараз в частинах і підрозділах Збройних сил України величезний некомплект особового складу. Не думаю, що я таємницю якусь військову розкриваю, про це говорять всі і вся, вон волонтери їздять, бачать, журналісти їздять, бачать і так далі. Ну а це апріорі будь-якого ударного угрупування створити неможливо, не маючи не комплект військових частин. Це одне. Друге, коли вищі наші владоможці говорять, постійно як мантру повторюють, ми не можемо виграти в цій війні, ми не можемо виграти в цій війні. То зрозуміло, що це все ретранслюється на низ. І будь-який солдат в окопі, він вже знає, що він не може виграти цю війну, він сидить і думає, боже, скорше б дембіль там, або закінчення контракту, або ще щось. Тобто це, власне, коли ми говоримо про мобілізацію духовних сил, внутрішніх сил нації, народу, то от про це ж йдеться. А якщо зараз ввести, якщо проявити політичну волю, ми посилимо навіть той політико-дипломатичний тиск на ворога, про який так говорить багато той же Верховний Головнокомандувач, та що тільки політико-дипломатичний шлях. Звичайно, що агресор відразу бачить зростання військових сил, і він розуміє, які втрати він понесе в тому випадку, або розширення цього конфлікту до повномасштабного, або якихось локальних сутичок. Там пробивання коридорів всіляких, як там є в певних планах і все інше. Тому це посилювало би і політико-дипломатичну напрямок діяльності. В чому, до речі, деякі, знов-таки ж, є плюси. Наша дипломатія нарешті починає десь щось та і пробивати. Хоча дуже повільно і не так, як хотілося б. Ну, але це би посилило позиції України, українських збройних сил. Це обмежило говорільню постійно, бо там мільярди Януковича ніяк не можуть перевести на оборонку. Хтось бере і не хоче голосувати, навіть із тих, хто начебто в патріоти рядиться, під будь-якими приводами.